Що ж таке цей інтеграційний курс «Дослібен ін Дойчланд»? Навіщо всі іноземці його здають, наскільки він складний і як я його проходила? Мене звати Євгенія, це канал «Німецька в кулуарах». Продовжуйте дивитися це відео, я зараз все розкажу. Цей курс «Дослібен ін Дойчланд» – це інтеграційний курс, який проходять усі іноземці, які хочуть отримати громадянство чи просто залишитися жити в Німеччині, працювати. Тому цей курс проходять та тест здають не тільки українці, а всі іноземці. Цей курс триває недовго, лише один місяць. Після нього ви проходите тест. Для проходження курсу ми купляли ось таку книжку. Орієнтірунгскурс. Книжки є різні, кожна школа на кожних землях по-своєму. У нас була ось така книжечка, по ній ми проходили і готувалися до основних питань. Що такі основні питання? Загалом є 300 загальних питань. Я проживаю на території Баварія, на землі Баварія. Ще 10 питань, які стосуються саме землі Баварія. На тесті вам дають не 300 питань, а з цих 300 питань вам попадеться 30 питань загальних і 3 питання, які стосуються вашої землі. Ось ця книжечка, вона готує до загальних 300 питань. Які взагалі теми розглядаються на інтеграційному курсі? Звичайно, що це історія, але не повністю вся історія Німеччини. Це історія приблизно з 19 століття, тобто ще до Першої війни, які були передумови Першої світової війни. Першою світовою війною трошки проходиться період між війнами, яке було в Німеччині підґрунтя, що дозволило націонал-соціалістичній партії Гітлера прийти до влади, і як почалася Друга світова війна, перебіг Другої світової війни, коротко, час після Другої світової війни, на які зони була поділена Німеччина, хто їми керував, як проходило об'єднання. Це була історія, це так далі про політики, тому що історія з політикою дуже тісно пов'язана, тобто от після об'єднання Німеччини дуже багато імен. Це от мені було важко, я імена дуже часто плутаю, і мені дуже важко запам'ятати, яке ім'я до яких подій відноситься. Наприклад, перший канцлер Німеччини після об'єднання Німеччини двох частин ДДР та БРД. Який був перший канцлер, його ім'я, імена всіх канцлерів, який канцлер чим був відомий. Це є в книжках. Далі ще в нас Gesellschaft in Deutschland. Це дуже багато, дуже великий також масив інформації щодо того, як влаштована Німеччина, як вона функціонує, дуже багато. Ну, скажімо так, для нас, українців, як європейців, мабуть, тут не дуже великі різниці, тому що ми також з європейської країни. Для людей, які були з нами на цьому курсі з арабських країн, я думаю, що цей набір інформації є також дуже корисним, новим і, наприклад, для нас є досить логічним і типовим щодо прав жінок, чи потрібно жінці питати дозволу у чоловіка, аби піти на роботу. Для українців це якось логічно, що ні. Для людей з інших країн це вже не так логічно, тому дуже багато таких питань, які розглядаються. Все це дуже важлива і потрібна інформація для людей різних національностей, різних культур, для того, щоб вони зрозуміли Німеччину, як живе Німеччина. Закони. Ми дуже багато чого говорили про закони, про права, про те, як влаштовано суспільство, те, як потім це переходить в те, як влаштований Бундестаг, тобто політика правління, да, загальне правління, які права, які питання вирішуються на земельних рівнях, тобто що вирішує, наприклад, сама земля Баварія, а що вирішує Бундестаг. Ці питання також розглядаються. Одне з таких питань – це освіта. Я вже якось розповідала в своєму відео про школу, залишу тут посилання, про те, що на різних землях Баварії діти йдуть до школи в різний час, і в різний час в них канікули.
Це обумовлено тим, що на різних землях і система освіти відрізняється, причому інколи дуже сильно відрізняється. Тому ми розбирали як в загальному, яка є освіта і чим вона відрізняється, так і, звичайно, система освіти в Баварії. Також, окрім освіти, ми говорили і про податки, про страховки, які відрахування сплачуються від заробітної плати, скільки сплачує роботодавець, скільки сплачує робітник. Такі основні питання, ви знаєте, мені здається, що це така школа життя. Дуже багато організаційних, бюрократичних таких питань ми обговорювали на цих курсах, тому я вважаю, і мені особисто цей курс був набагато цікавішим, ніж шпрах-курс, тобто мовний курс на B1. Дуже багато чого залежить від викладача. Нам пощастило. У нас була школа АВО, і в нас там був просто чудовий викладач, який дуже цікаво розповідав. Він розповідав не тільки по усій книжечці, читаємо, відповідаємо на питання. Він давав дуже багато цікавої, додаткової інформації, від себе багато чого розказував, про власний досвід, якісь власні спогади, історії з життя, його родичів і так далі. І це було дуже цікаво. Ми навіть ходили на екскурсію, коли ми вивчали часи про націонал-соціалістів, да, як вони прийшли до влади. Ми їздили в доку-центр на екскурсію. Був в мене невеличкий шортс на цю тему, також можу пустити у підказках. Але якщо вам не пощастило з викладачем, тому що мені навіть у Нюрнберзі розповідали знайомі з інших шкіл, що просто читають тексти і відповідають, є такі роздруківки, в мене вже немає, просто роздруківка у всіх цих 300 питань і відповіді. Ми на уроках також їх робили, тобто кожен отримував по карточці, дві карточки з питаннями з цього каталогу, і ми тренувалися, слухали, зачитували відповідь правильно, так запам'ятовували багато відповідей. Здебільшого в нас було спілкування по цим темам, і це було дуже цікаво. Подарунок ми, до речі, отримали ось таку книжечку, яка називається «Grundgesetz». Це питання в каталогі є, як називається «Verfassung», тобто «Конституція Німеччини», «Grundgesetz». Це «must know», обов'язково це треба запам'ятати. От нам ми отримали в подарунок цей «Grundgesetz», і я, звичайно, його не читала, але дуже прикольно. Загалом, щодо підготовки до цього тесту, можна готуватися так, як це робили ми, у вигляді дискусій, текстів і класного викладача, але якщо вам не пощастило, ви можете прочитати цю книжку, там є в цих книжках тексти до всіх питань з каталогу, і ви можете просто взяти цей каталог і тренуватися по ньому. Також є дуже багато різних додатків, які так і називаються «Leben in Deutschland». От, наприклад, «Leben in Deutschland» тест, «Leben in Deutschland» 300 питань, 300 Fragen. Так, в мене був додаток 310, ось цей був. «Leben in Deutschland» 310. Ви качаєте цей будь-який додаток. Він включає як основні питання, так і питання щодо кожного із земель. Коли ви зареєструвалися, вас питають, на якій землі ви проживаєте, ви обираєте свою землю, і і цей додаток включає питання, які стосуються вашої землі. Найкращою підготовкою буде робити все разом. І ось цей додаток, він дуже класно допомагає підготуватися, якщо ви якісь питання пропустили. Навіть якщо ви сумлінно читаєте книжку, слухаєте викладача, тому що деякі питання, у мене там було питання, яке з цих міст відноситься до землі Баварії. Якби я не клацала цей додаток, я б не знала, як він там називається, Альт-Ютінг, або якось так це місто називається. Взагалі якесь маленьке місто, яке має історичне якесь значення, але не роблячи ці тести в додатку, я б, мабуть, про це місто і не запам'ятала, і не знала. Проходьте цей тест, і ви будете 100% підготовлені дуже швидко. Деякі питання ви можете на курсі або в книжці дуже поверхнево пройти і не запам'ятати. Наприклад, під час яких демонстрацій було гасло «Wir sind das Volk». І там варіанти відповіді було оце повстання робітників 1953 року в ДДР.
два якихось варіанти про БРД, але точно ці повстання були в ДДР. І друге було питання, це ось ці Montax Demonstrationen в ДДР. Я обрала неправильно, я обрала, що це був Arbeitsaufstand, да, 1953 року, а це були Montax Demonstrationen в ДДР. От, ну, одна помилка точно в мене там є. На жаль, на результати іспиту потрібно, вони попереджали, що чекати потрібно довго. Деяким людям може прийти і через тиждень, як вона сказала, а деякі бувають, чекають і по півроку. Ще я не отримала, але вже одну помилку в себе знайшла. Але це не страшно, тому що в загальному у вас 33 питання, якщо це про Баварію ми говоримо, там на деяких землях може бути менше питань. В Баварії 33 питання, і для успішного проходження і здачі тесту потрібно набрати більше половини. Тобто десь 51%. Це 17 питань. Цей курс проходять після закінчення курсу B1, тобто вже ви, ваш рівень знань німецької мови достатній, аби розуміти те, що розповідає викладач. Тому після курсу B1 ви вже все вивчили, і це такий курс, де ще краще прокачується ваша німецька мова, тому що ви розмовляєте про повсякденні теми і дуже багато лексики поповнюєте, да, такими словами, які є важливими в повсякденному житті. Податки, страховки, заяви, як влаштоване суспільство. Це все дуже класні теми і дуже класна лексика для прокачки своєї німецької мови, саме для життя і співіснування в Німеччині. Якщо у вас є такий план, а якщо ви пішли на інтеграційні курси, то такий план або така вимога у вас є. Отже, бажаю успіхів вам на курсі. Я дуже сподіваюся, що вам повезе з викладачем, як мені повезло. І вам буде дуже цікаво навчатися, проходити цей курс. Я отримала від цього курсу масу задоволення. І сподіваюся, що вам він також сподобається. І готуйтеся до тесту по додатку, і ви безумовно все легко пройдете. Навіть якщо ви, ну, дуже добре знаєте німецьку мову, ви просто механічно запам'ятаєте усі правильні відповіді і пройдете цей тест, я впевнена, на 17 і вище балів. Чого я вам усім і бажаю. І скоро вже новорічні свята, я не впевнена, коли вийде цей випуск, але з прийдешніми. Тож успіхів усім на тестах і до зустрічі на каналі у нових випусках.